Смотри, опять побежали. И откуда они только силы берут? Не говори, у меня вон остеохондроз, артрит, артроз, тут уж не до бега. Приблизно таку ж рекламу чудодійних препаратів від артриту Неля Михайлівна почула зі старенького радіоприймача. Там назвали номер, за яким треба швидко телефонувати. І от вона моментально говорить, зараз приїде кур'єр, привезе вам 4 баночки. Далі були дзвінки від людей, що видавали себе за лікарів, а потім бабуся віддала за чудодійні препарати аж 40 тисяч гривень. Звісно ж, обіцяного ефекту вона так і не побачила. За тією ж схемою постраждала й інша жінка. Вона тепер соромиться показувати обличчя, бо повірила обіцянкам шахраїв. От ви к нам прийдете на прийом, уже без помощи, без костыля, без ходунков. Ну вот когда я уже получила препараты и начала их принимать, уже через неделю мне сказали, что вы не чувствуете облегчения? Ну нет, говорю, пока не чувствую. Мне сказали, вам еще нужны активизаторы. Активизаторы стоят 7600 гривен. Роботою компанії, що продають біологічно активні домішки, зацікавився Сергій. Після того, як аферисти розвели його літню родичку. Денися позиціонує як пищові добавки, а для людей вони позиціонують себе як лікарство. Система роботи цих компаній дуже проста. Вибирається проблема, з якою не може на сьогоднішній день качественно допомогти медицина. Основні клієнти таких псевдолікарів – літні люди, які весь час дивляться телевізор і слухають радіо. Тож у рекламі одразу розповідають, як купити диво-препарат, і ще й закликають літню аудиторію швидко дзвонити. Если бы не было номера телефона, в любом случае их не нашла, потому что найти их невозможно. Там и смысл заключается в том, что этот выход, блок рекламы, чтобы человек сразу, имея какую-то проблему, мог обратиться. Саме завдяки таким хитрощам торгівці БАДами й заробляють сотні тисяч доларів. Як боротися з такими фірмами? Це майже нереально. В українському законодавстві їхню продукцію називають дієтичними добавками. На них постійно скаржаться, але вони в законі. Особи, які рекламуються як лікарський засоб, вони вводять в оману споживачів. Це, ну, по суті, є шахрайськими діями. І міністерство неодноразово зверталось до Міністерства внутрішніх справ України. Та розслідування щоразу закінчується нічим. Тож Міністерство охорони здоров'я вирішило заборонити в рекламі добавок вказувати телефони. Сергій намагався прикрити офіс таких псевдолікарів. І тепер каже, ці зміни ускладнять аферистам життя. Береш один гриб, ти його срізаєш, виростає ціла грибниця. Це потрібен закон, профільний комітет, запрещаючий розпространення БАДів, да, і пищових добавок путем телерадіомаркетинга. Кому цікаво, він може прийти собі в аптеку, посмотреть і купити. Що це дає практично? Це лишає можливість аферіста мати контакт уже з клієнтом. Та радіти поки рано. Заборону рекламних номерів ще не затвердив парламент. Але продавці БАДів вже шукають нові способи пошуку клієнтів.